Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу «Мінітрактор Україна». Сьогодні у нас з вами мова піде про те, як обрати мінітрактор за допомогою інтернету і не знайти собі ніяких проблем. Ось, наприклад, ви бачите, як на OLX виглядають об'яви в топі. Ви бачите однакові фотки, різні міста, різні телефони. Зрозуміло, що у вас, біля вас, цей продавець зовсім не має торгівельного майданчика, ніде подивитися, ніде помацати цей трактор, ніде пройти тест-драйв. Також, якщо ви бачите на OLX або Авторія ціни, які нижчі від ринкових більш ніж на 5-10%, то це вже для вас є сигнал, або повинен бути сигнал, що ви знайдете обов'язково собі проблеми. Я для того, щоб ви не шукали собі проблеми, пропоную вам завжди питати, де знаходиться торгівельний майданчик продавця, обов'язково туди приїжджати, або хай ваші знайомі, як мінімум, заїдуть і побачать там власні очі всі міні-трактори. Бо багато хто торгує воздухом, і тракторів взагалі у людей немає. Ось, наприклад, як на нашому сайті перевірити і подивитись сайт наш MiniAgro.ua. Ви, наприклад, ви обираєте якийсь конкретний бренд фільтром, і у вас випадають всі міні-трактори, які в нас є в нашій торгівельній мережі. Більшість сайтів в Україні, які пропонують міні-трактори, створені таким же чином. Там також є весь модельний ряд міні-тракторів, які коли-небудь завозились або навіть ніколи не заїжджали в Україну, але там немає ні відео, ні фото цих тракторів на різних торгівельних майданчиках. У нас на сайті в закладці «Наші контакти» є наша торгівельна мережа, фото наших менеджерів, телефони торгівельних підприємств, а також геопозиція. Ви можете відтіля побудувати маршрут і доїхати, та є відео нашого кожного торгівельного підприємства, де ви можете приїхати і все на власні очі побачити, пройти тест-драйви, отримати досконалу консультацію і придбати міні-трактор. Крім того, зараз кожне наше торгівельне підприємство створило окремий YouTube-канал для того, щоб демонструвати ту техніку, яка у них стоїть в наявності. Ви можете ці канали знайти або на нашому каналі «Мінітрактор Україна» знайти цікаві посилання. Там я розмістив посилання на всі наші YouTube-канали, тому ви можете знайти найближче підприємство до себе та подивитись, як там все відбувається, як люди проходять тест-драйви, як вони купують міні-трактори. Тому довіряйте тільки власним очам та своїм відчуттям після пройденого тест-драйву. Нагадаю, що компанія «MiniAgro» є самий найбільший продавець міні-агротехніки в Україні. Завітайте до нас, ми завжди чекаємо на вас.